Запорізькому міському дитячому ботанічному саду відкрили дитячий ігровий майданчик для дітей з інвалідністю. Проєкт із назвою «Я можу» був реалізований за ініціативи директорки Запорізького міського дитячого ботанічного саду Тамари Єрьоміної та завдяки перемозі у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто». Цей майданчик дуже необхідний, тому що в нас навчаються такі діти з вадами, і ми бачимо їх потребу, бачимо те, що вони також тягнуться до тих гойдалок, які є у нас, але вони не можуть з ними впоратися. Тому от виникла така потреба написати цей проєкт, і дуже добре, що люди, які читали цей проєкт, вони зрозуміли наші побажання. От у мене брат інвалід, я його на візочку вожу, да? Кожної суботи і неділі, свій вихідний, я їжу по паркам, везде його вивожу. Кожної суботи та неділі, всій вихідний, я їжджу по парках, всюди його виводжу. На цій колясці і знаю, наскільки це складно і важко, коли ти не можеш під'їхати, коли немає пандуса, коли ти хотів би повести, показати цій людині там наші пам'ятки, а ти не можеш під'їхати через те, що важкий, я підняти не можу. А якщо немає пандуса, немає заїзду. Постояли, постояли і пішли далі. Авторка проєкту дитячого майданчику для дітей з інвалідністю – заступниця директора з навчальної роботи Запорізького дитячого ботанічного саду Ольга Лещименко розповідає. Створила цей проєкт задля подолання бар'єрів у спілкуванні між дітьми, зокрема з інвалідністю, покращення їх емоційного та фізичного стану, допомоги в соціальній адаптації. Цей проєкт народився з самого початку, як було оголошено про те, що в місті проводиться конкурс соціальних ініціатив «Ми – це місто». З квітня місяця ми вже почали думати над цим проєктом, і ось ми ввійшли спочатку в півфінал, потім захистилися успішно, стали фіналістами, виграли цей грант. І таким чином у нас почалися десь уже з серпня, з вересня роботи щодо облаштування цього майданчику і пандусу. Наше суспільство доволі часто ще не готове до того, щоб сприймати такі родини і таких дітей. То наш майданчик, наш куточок, тому і назва «Я можу», щоб кожен з нас міг сказати «Я можу спілкуватися з такою дитиною», а батьки, які мають таких дітей, так само могли сказати «Я можу» прийти сюди задля того, щоб розкрити межі свого спілкування. Дитячий майданчик будували протягом цієї осені. На його облаштування витратили 100 тисяч гривень. 85% коштів забезпечив грант, а решту – ботанічний сад. Окрім гойдалок та пандусу, на території майданчику висадили нові дерева, кущі та квіти. А старі дерева прикрасили в'язаними елементами за допомогою вуличного мистецтва ярнбомбінгу, в'язаного графіті. Юлія Харитонова привезла свою доньку Анну на відкриття майданчику, щоб вона, як маленький експерт, змогла оцінити, наскільки зручні нові гойдалки. Як розповідає пані Юлія, звичайні гойдалки на дитячих майданчиках для дітей з інвалідністю можуть бути травмонебезпечними. Випробувавши ж гойдалки, встановлені на інклюзивному майданчику, пані Юлія результатом залишилась задоволена. Каже, доньці сподобалось. На жаль, наші гойдалки, вони не дуже пристосовані для дітей-інвалідів, тому що дитину необхідно тримати, а вони дуже малогабаритні. Ми дуже раді, що відкрився такий майданчик, де можна провести час із дітьми, і гойдалка одна навіть для колясок. Велика гойдалка, де можна із дітьми покататися. 11-річна Валерія за останній рік також полюбила гойдалки. Але, як розповідає її мама Людмила Правоторова, зручних інклюзивних поряд з її місцем проживання не знайти. Тож тепер, хоч і далеченько добиратись, але така розвага стала доступнішою. Ми живемо на 3-му Шевченківському районі, біля Амстору. Перший парк на 2-му виходить, але гойдалки там взагалі незручні, навіть для звичайних дітей. Вони не пристосовані, можу сказати відразу. Єдине, ми ходимо ще на кінцеву зупинку транспорту. Ось там єдині гойдалки, які нам зараз в даній ситуації дійсно підходять. Тому що ми зі зростом, у нас ноги по підлозі тягнуться. Більше інших гойдалок немає взагалі на всьому районі. Пані Людмила вважає, що подібні ігрові майданчики мають бути в кожному дворі поряд із звичайними, щоб діти з інвалідністю мали змогу також долучитися до ігор та активно проводити час на свіжому повітрі. Це б, в свою чергу, допомогло їм краще інтегруватися в суспільство вже з самого дитинства.